На змагання з'їхали спортсмени віком до 18 років. Цей турнір, як розповідають тренери, для юних бадмінтоністів – гарний шанс заявити про себе. Ці змагання є відборочними на чемпіонат Європи, який состоїться в сентябрі в місті Таллін в Естонії. І це молодіжні змагання, це вже ті хлопці, які будуть підспорьем нашої основної збірної команди. Рейтинги миколаївської збірної, за словами голови обласної федерації бадмінтону, доволі високі. Наші спортсмени, наша збірна області входять в тройку сильніших бадмінтонних команд нашої країни. Ребята у нас дуже сильні. Зараз проходить чемпіонат України младшої 2000 року. Це відбір Європи. Многі наші ребята зараз, я так думаю, преодоліють цей бар'єр і будуть в збірної України. Ігор Калініченко вже потрапив до складу збірної. На відкритті чемпіонату його нагороджували як спортсмена, який виконав норму майстра спорту. Везде нужно было показывать, где-то более удачно, где-то менее удачно, но каждый турнир это определённый этап, особый этап подготовки. На сегодняшний момент у меня стоит в приоритете хорошая игра на этом чемпионате Украины, а потом посмотрим. На учасників змагань приїхали подивитись і київські тренери. Артем Стасюк представляє не тільки Національну федерацію з бадмінтону. Він державний тренер у Міністерстві молоді та спорту. Сьогодні збірна У-19, состав збірної. Ребята молодці, перспективні, хороший бадмінтон показують, але нуждаються в новій системі спорту, тому що спорт в світі розвивається, не тільки бадмінтон. Большими темпами. Мы должны за ним успевать. И сегодня новое руководство федерации готово делать кардинальные изменения. Поки чиновники від спорту вирішують, як краще розвивати бадмінтон, спортсмени роблять свою справу, а саме виборюють нагороди. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.